У Ківерцях новий випадок сказу. Від хвороби загинуло домашнє кошеня. Власниця передала хвору тварину до ветеринара, помітивши, що улюбленець став дуже сонливим і перестав їсти. Після ряду аналізів та спостережень спеціалісти діагностували у тварини сказ. Одразу ж провели профілактичні заходи, аби епідемія не розповсюдилась. Виявили коло контактних, яких скерували в лікувальну установу для проведення необхідного профілактичного лікування. Хворих тварин наразі не виявлено, однак щеплено було додатково 6 свійських тварин. Це вже четвертий випадок сказу в Ківерцівському районі за рік. В області за цей період зафіксували вже 40 випадків захворювання. З них половина саме у свійських тварин. Найчастіше, стверджують епідеміологи, хворіють коти. Де саме домашні улюбленці можуть підхопити вірус, у лабораторному центрі пояснити не можуть. Тож переконують, аби вберегти і улюбленця, і себе, необхідно заздалегідь робити профілактичні щеплення.